Я благодаря тобі, действительно було перше. Жаль. Чи що це? Я теж хотіла, щоб царь, я то знаєш, розродить, як тих сценарій перший год був. Ну, немає. Нічого, може, на слідуючу рука буде писати, так буде.
ушки, да? Теперь за коленочки все паровозик перехвачивает. За коленочки и пойдемте все. Thank you.
Карпатія.
Донбасські гори, є в тебе все. Донбас і Чорне море, є в тебе все. І ріки Коломина, це Україна, моя країна. Пам'ятай і свої.